15.7. Приклад А. Довести незвітність на колонку одного члена F1X. F1X, який дорівнює х четвертому мінус 8х куб плюс 12х квадрат мінус 6х плюс 42. Довести незвідність над полем раціональних чисел цього множника. Ну, якби це був множник третього степеня, то достатньо було б довести, що він не має раціональних коренів. А так у вас множник четвертого степеня. Так? Можна скористатися чим? Критерієм незвідності Ейзенштейна. Достатньо що зробити? Казати просте число, яке задовольняє умову 1, 2, 3. Вочевидь, тут таким простим числом є P дорівнює 2. Правильно? Старший коефіцієнт одиниця на 2 не ділиться. Всі решта коефіцієнти на 2 діляться. І 42 на 4 не ділиться. На 2 в квадраті. Отже, за критерієм незвідності Ейзенштейна цей множник є незвідним над полем раціональних чисел. Так. І приклад Б. Довести незвідність над полом раціональних чисел до члена f1x, який дорівнює х четвертому плюс х куб плюс х квадрат плюс х плюс 1. Ну, знову ж таки, якби це був член третього степеня або другого, то можна було б... Але, очевидь, тут критерії незвідності Ейзенштейна ви застосувати не можете, тому що у вас всі коефіцієнти рівні одиниці, і яке б просте число ви не взяли, у вас не будуть задовольнятися умови. Але ми можемо це все обійти. А саме, я хочу зробити ось що. Якщо у мене многочлен f1x буде, наприклад, звідний, тобто подавати сьогодні g1x помножити на h1x, то тоді звідним буде многочлен f, якщо ви x змістите, правильно? Точніше, y плюс c. Значить, дивіться, зараз я... Значить, якщо многочлен f1 звідний, ми можемо ввести многочлен f1 від y, який дорівнює f від x плюс c, g1 від y, який дорівнює g від x плюс c, і h1 від y, який дорівнює h від x плюс c. Правильно? Я можу розглядати таким многочленом. Тобто я можу зробити заміну. Замість х я можу підставити х плюс c. Тоді у мене як запишеться? f1 від y буде дорівнювати g1 від y на h1 від y. Правильно? Тобто дивіться, якщо у мене многочлен f1 буде звідний, то тоді звідним буде і f1 від y. І навпаки, я ж можу так само перейти назад від f1 від y перейти до f від x. Тобто це означає, що многочлени f і f1 будуть одночасно або звідними, або незвідними. Так? І отут знову ж нам стане у нагоді схема Горнера. Розкладемо цей многочлен по степенях x мінус 1. Розкладемо цей множник f1x по степенях x мінус 1. Да? Тобто це дорівнює y. Тобто викладаємо заміну. X дорівнює y плюс 1. Написано. 1. Скільки там одиничок? 5 одиничок. 1. Правильно? І так, одиниця. Тут буде скільки? 2, 3, 4, 5. Це ввели. Одиниця 1, тепер буде скільки? 3, 6, 10. Обвели.
Зараз робимо задачу розклад. Ми йшли на степенях х мінус 1. Заміну робимо. Одиниця буде 1, тут буде скільки? 4, тут буде 10. 1, тут буде 1, тут буде 5. І тут 1 буде 1. Значить, нашого член f від x, f від x дорівнює якому нашого члену? F1 від y, який дорівнює чому? Y в п'ятому плюс 5 y в четвертому плюс 10 y в третьому плюс 10 y. Так, я перепрошую, не п'ятому, це в четвертому, третьому, другому плюс 10 y плюс 5. Я просто степені зсунув. А тепер дивіться, ці два многочлени будуть одночасно або звідними, або незвідними. А оцей многочлен вже є яким? Незвідним. Чому? Тому що P дорівнює чому? 5. Старший коефіцієнт на 5 не ділиться, всі решта на 5 діляться, і вільний член на 5 у квадраті не ділиться. Ага. А отже, за критерієм незвідності Ейзенштейна, цей член є незвідним, а значить незвідним над полем раціональних чисел буде і ось цей многочлен.